Порушення виборчого законодавства на Миколаївщині та чергове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На Миколаївщині впродовж січня-лютого 2019 року зафіксували ряд порушень виборчого законодавства. Зокрема, використання зовнішньої реклами під час агітації. Про це розповів громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадської мережі «Опора» в Миколаївській області Ігор Скалько. Офіційну статистику озвучили в Нацполіції. Ігор Скалько під час конференції в Миколаївському кризовому медіа-центрі розповів про низку правопорушень виборчого законодавства. За повідомленням Національної поліції, вони направили в суд близько 25 протоколів про порушення виборчого законодавства, порушення адміністративного. А судами на сьогоднішній день взагалі розглянуто тільки 6. І то 5 з них тільки по протоколу Національної поліції, один з протоколом НАБУ. Більшість з них були пов'язані з виготовленням та розповсюдженням друкованих матеріалів передвиборної агітації, що не містять відомостей про установу, яка здійснила друк, їх тираж тощо. Жодну особу до відповідальності не притягнуто. Інформацію про всі зафіксовані порушення спостерігачі «Опори» направляють до поліції, але розгляд справ тривалий. Більшості матеріали відправлялися назад в Національну поліцію до опрацювання. Тому, як з одного боку, можна сказати, що була низька якість при складенні протоколів, а з другого боку, суди теж не дуже хочуть розглядати. У мене є така підозра. Речниця Нацполіції Миколаївської області Олена Бережна озвучила офіційну статистику станом на сьогодні. Станом на 27 лютого від початку передвиборчої агітації до поліції Миколаївщини поступило 79 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Кожне повідомлення було ретельно перевірене. Наразі з цих 79 повідомлень 45 не знайшли свого підтвердження, 6 наразі перевіряються. Два факти, відомості за двома фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі до суду поліцейські направили 28 адмінпротоколів, з них розглянуто наразі два. Також Олена Бережна розповіла про новостворений сайт та семінари, які «Опора» проводила спільно з правоохоронцями. Міністерство внутрішніх справ створило сайт «Вибір-2019», на який можна знайти і слідкувати. Це інтерактивна карта, де можна слідкувати за ситуацією з порушеннями чинного законодавства по всій Україні, безпосередньо по Миколаївській області. Наразі він працює в тестовому режимі. Правоохоронці проходили навчання разом із спеціалістами громадської мережі «Опора» про виявлення і документування можливих порушень з боку виборчого законодавства. Спікером також виступив координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Зокрема, розповів, як діяти при зміні виборчої дільниці. Треба звернутися з паспортом до найближчого державного реєстру виборців і змінити. Це процедура дуже проста. Єдине, що треба мати якусь довідку з якого, причини, чому міняється виборче саме місце голосування без зміни виборчої адреси. Як ми знаємо, у нас вибори президента проходять на загальнодержавному виборчому окрузі, тому з цим проблем немає, на відміну від виборів, які проходять саме на місцевих виборів, коли по суті, як ви знаєте, у нас люди, які з Луганської і Донецької області, просто не можуть проголосувати. Крім цього, говорить, що Центральна виборча комісія надала дозвіл мати спостерігачів 139 громадським організаціям. У нас, як ви знаєте, зареєстровано 44 кандидати. Якщо порівняти в межах Миколаївської області, то це активність проявили десь 25 кандидатів в тих чи інших сегментах політичної передвиборної агітації. Відповідно, є кандидати, які більше застосовували всі форми агітації, є менше. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
За словами представників опори, агітація на носіях зовнішньої реклами залишається найбільш популярною. На Миколаївщині її використовують 17 кандидатів. З офіційним стандартом передвиборчої кампанії кількість рекламних конструкцій, замовлених для політичної реклами, зросла втричі і сягає 720 штук. Виділили також 4 кандидатів, найбільш широко представлених на рекламних щитах Миколаївщини. Це Олександр Вілкул, Петро Порошенко, Юлія Тимошенко та Юрій Бойко. У Миколаївському центральному районному суді відбулося чергове засідання у справі фігурантів справи 2 травня Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова. Незважаючи на присутність невинуватості, переважає вимогу Миколаївського права, передбачено статтею 5 Конституції суд, прийшов до висновку про доведення субставної підготовки подачі кримінальних звинувачень в Нижньому Новгороді Міфьодова Петра. Тому, виходячи з положень статей 186, 187, 188, 337 КПК України, статті 5 і 6 Конвенції про захист прав основоположного особу, перепочення і незнайдення вищої ризики та обставин, які свідчать про вищі заповіжні заходи, не забезпечить належне перевірки обвинувачення під час судового розпису, та зважаючи на практику Європейського суду з прав людини, відповідно до якої соціологічна повинна забезпечити не тільки права підозрюваного обвинувачення, а й високі стандарти охорони загальних суспільних прав та інтересів, забезпечення яких вимагається найбільшої суворості для цінних порушень цінності суспільства, суд приходить до висновку про доцільність придовження суду кримінального режиму Міфьодова Петра строком до 26 квітня 2019 року включно. На підставі укладеного керуючи статтями 176, 177, 173, 194, 195, 231 КПК України суду ухвалив строк окремо запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно обвинувачення Долженкова Сергія Олександровича, обвинувачення чинів кримінальних правопорушень передбачених частини 1 статті 109, частини 2 статті 110, частини 1 статті 14, частини 1 статті 294 кримінального кодексу України впродовж до 26 квітня 2019 року включно. Зараз я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Ірині Федоровській. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного ранку. Зустрінемось о 8:00.